Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі дізнаєтесь про таке. Понад 10 тисяч інфікованих. За добу кількість українців, що заразились COVID-19, збільшилась на 540 осіб. Зафіксовані нові випадки і у Донецькій області. 13 осіб на ізоляції. Єдиний хворий чекає на третій негативний аналіз. У Покровську відбулось засідання медичного штабу. Представників незалежної профспілкової організації «Захист праці Покровськ» не пустили на територію шахти Краснолиманська. Приватні підприємці, що торгують на промисловому ринку, сьогодні вийшли на акцію протесту. Люди вимагають, аби їм дозволили знову працювати. У Мирнограді комісія з надзвичайних ситуацій дала дозвіл на відкриття продуктових базарів, але відкрити завтра готові лише два ринки. У Мирнограді на порозі виконкому вже другий день протестує мати важкохворого мешканця міста. Рятувальники провели черговий рейд з метою попереджень підпалів. У зоні особливої уваги – території Удачнинської та Сергіївської сільрад. У Добропіллі запустили програму домашньої телемедицини. Тепер мешканці міста можуть спілкуватися з лікарями по відеозв'язку. Квітучі алеї та тисячі нових декоративних кущів і дерев. У парку «Ювілейний» киплять роботи з благоустрою. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 30 квітня в Україні 10 406 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 261 летальний, 1238 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 540 нових інфікувань. Коронавірусна хвороба виявлена. Вінницька область – 417 випадків, Волинська – 280, Дніпропетровська – 347, Донецька – 68, Житомирська – 374, Закарпатська область – 419 випадків, Запорізька – 243, Івано-Франківська – 862, Кіровоградська – 391, місто Київ – 1401 випадок, Київська область – 664, Львівська – 430, Луганська – 33, Миколаївська – 126, Одеська – 277, Полтавська – 203 випадки, Рівненська – 637, Сумська – 102, Тернопільська область – 779, Харківська – 249 випадків, Херсонська – 111, Хмельницька – 82, Чернівецька – 1571, Черкаська – 290, Чернігівська область – 50 випадків. Сьогодні під час традиційного брифінгу в облдержадміністрації начальник відділу стратегічного розвитку Департаменту охорони здоров'я розповів про нові випадки інфікування COVID-19. Ми маємо 16 підтверджених лабораторних випадків. По містах це 10 в місті Маріуполь, 1 Мангушський район, 1 місто Константинівка, 2, як вже сказав, місто Краматорськ, 1 випадок в Бахмутському районі і 1 випадок – це мешканець Покровського району, але він знаходився в лікарні міста Маріуполя і там був у нього контакт з хворим на COVID-19. Станом на сьогодні лабораторно підтверджено 68 випадків. І за інформацією, яку я отримав найближчим часом, у нас додався ще один хворий, який одужав. Таким чином у нас 12 одужавших людей, на жаль, і один померлий. Також було зазначено, що доплата у 300% до зарплати буде здійснюватися медичним працівникам лікарень, які надають допомогу із COVID-19. На теперішній час це 4 медичних заклади області та станція швидкої допомоги. Щоправда, Олександр Педенко не уточнив, про які саме медичні заклади йдеться. Про поширення коронавірусу, самоізоляцію та стан пацієнтки, у якої тиждень тому було виявлено коронавірус, говорили сьогодні під час чергового засідання медичного штабу у Покровську. Медики вчергове нагадали, пандемія не відступає, тож, незважаючи на вихідні та теплу погоду, про карантин забувати не варто. В штабі, де зібрались виключно медики, сьогодні говорили про те, з чим щодня стикаються медичні працівники. Про обстеження представників лікувальних установ експрес-тестами, дотримання карантинних обмежень. Пік захворюваності ми ще не пройшли, а цей тиждень продемонстрував – хвороба поруч. Якщо брати предыдущі тижні, то на цій тижні у нас йде рост заболіваємості, у нас
дві пневмонії, у нас 39 случаїв ОРВІ. 540 нових інфікувань зафіксовано в Україні за останню добу. Деякі з пацієнтів мали початковий діагноз – пневмонія. Тому тепер у Покровську всіх хворих з запаленням легенів будуть одразу направляти в Мирноградську інфекційну лікарню. Любая односторонняя, двусторонняя, любая пневмония должна идти в инфекцию для исключения COVID-пневмонии, а затем она делает там свои обследования, исключает, если что, на второй день переводит к нам. Розірвати ланцюги передачі ковіда можна лише при дотриманні самоізоляції. Донецька область дружно готується до найгіршого розвитку подій. Тому кожна лікарня нашого госпітального округу повинна бути готова виділити не кілька відділень для коронавірусних хворих, як говорилось раніше, а віддати для цього всі свої ліжка. Всі, які відносяться до госпітального округу нашого, всі лікарні підписані департаментом, як лікарні перепрофіліровані в лікарні для лікування ковіда. Найбільше ризикують своїм здоров'ям медичні працівники. Їм запропоновано пройти експрес-тестування для виключення COVID-19. А всім мешканцям регіону лікарі нагадують, незважаючи на гарну погоду, карантин не скасовано. Ще рано розслаблятися, ще рано говорити про те, що динаміка стабільна. На цій тижні ми бачимо зовсім інші цифри, тому, будь ласка, набираємося терпіння. Карантинні мероприятия по 11 мая. Вихідні закінчаться, небезпека залишиться. Чим швидше ми прагнемо повернутися до звичного ритму життя, тим більше треба бути свідомими та терплячими. Сьогодні вранці представників Незалежної профспілкової організації енергетиків та робітників вугільних підприємств «Захист праці Покровськ» не пустили на територію шахти Краснолиманської. Гірники та керівництво профспілки мали намір обговорити разом із керівництвом вугільної компанії ситуацію з виплатою заборгованої заробітної плати. Але до діалогу справа так і не дійшла. С ноября они не получают зарплату. Скажите, есть, допустим, есть вариант у директора спросить, почему это происходит? Куда деваются деньги? Ведь шахта регулярно отгружает уголь. Отгружает. Може, ми, як профсоюз, ми по закону, як профсоюз, маємо право потребувати господарські документи для того, щоб ми узнали, що робить, куди, скільки добивається, куди відправляється і де діваються ці гроші. І от стоїть людина, який зараз не пускає. Недопуск на територію підприємства членів профспілки зафіксувала слідчо-оперативна група Покровського відділу поліції. Нагадаю, незважаючи на двомісячний протест гірників, заборгованість із заробітної плати у працівників вугільної компанії «Краснолиманська» тільки збільшується. Від учора у Покровську відновили свою роботу продуктові ринки. Карантинні умови, за яких підприємці можуть здійснювати свою діяльність, стали ще жорсткішими. Але торговці обіцяють їх дотримуватися, аби мати можливість працювати та заробляти. Мабуть, саме відкриття продуктових базарів і стало поштовхом для сьогоднішньої акції протесту підприємців, що торгують на промисловому ринку. Подробиці далі в сюжеті. Головний меседж тих, хто хотів донести свою думку до влади. Ми хочемо працювати і готові для цього дотримувати всіх карантинних правил. Поговорили, розповіли, на що готові. До мирної акції наполегливого протесту долучилися депутати – місцеві та народний. Їхню палку дискусію стосовно того, хто більше переживає за покровських підприємців, останні попросили припинити. Не рішайте свої проблеми, мальчики. Ви все время рішайте вдвоєм свої проблеми. Решите нас. Вы разберетесь потом вдвоем. Граждане депутаты, помогите нам, пожалуйста. Сейчас же не предвыборная кампания. Либо мы решаем открываться, конечно, а потом на этом деле пиарьтесь всех, кто хотите. Підприємці вимагали, аби рішення про відновлення торгівлі було ухвалено вже сьогодні. Тому на 10-ту ранку терміново зібрався міський штаб з надзвичайних ситуацій. Підприємці перемістилися на площу Шибанкова, де в компанії представників Покровської поліції очікували початку засідання. Призначений час воно розпочалося. Чому АТБ і екомаркети працюють парфюмерією і косметикою, а нам це заборонено? Це несправедливо. Нам вижити як-то треба. Пожалуйста, відкройте нас, дайте нам працювати. Ми не ходимо з протягнутою рукою, вами не требуємо, нічого не просимо. Я вимушена була сама працювати і сама содержати свою сім'ю. А ми сьогодні просто тушимо нас, які люди, нас, муравйов, які держать этот город, в принципі. Всі ми питаємося друг от друга.
У нас нет надзвичайной ситуации. У нас один больной был в Мирнограде, который вылечился и уехал к себе домой. Даже не с нашего города Покровска. Ну, да. Мы хотим все работать. Нас интересует вопрос. Ни маски, ни АТБ. Мы хотим, просим вас открыть наш рынок и дать нам возможность заработать нам деньги, заплатить вам налоги. Всі говорили про тяжкі умови життя, про необхідність своєчасної сплати податків, про закуплений товар і роботу ринків в інших містах країни. Їм відповідали, у Покровську мало захворілих та контактних, тому що в місті жорстко дотримуються правил карантину. І навіть розуміючи, що на ринку може бути безпечніше придбання будь-якого товару, ніж в магазині, дати дозвіл на відновлення роботи підприємцям не можуть. Закон не дозволяє. Поки була можливість не закривати ринки, ми цю можливість використовували. Как только меры ужесточились, к сожалению, не все в наших руках. Пожалуйста, по Харькову вам только что сказали информацию. Кто-то, да, самовольничает. Если на то пошло, вы тоже самое, сейчас можете начать пойти и самовольно открываться. Но это противозаконно. Буду распоряжением міського голови про работу ринків в частині продовольчої групи. Будуть ринки працювати, значить. Якщо не буде такого розпорядження, ми будемо діяти згідно чинного законодавства. А это вопрос, можно поднять на сессию? Можно 2 секунды. Вам будет достаточно решения городского совета, депутата, если не разрешать работу? Я же скажу, что... Руслан Ильич, давайте инициируем. Не-не-не, Сергей Сергеевич, распорядження міського голови. Є стаття 44, прим. 3, вона стаття конкретна, вона не прямої дії, вона... Дії для того, щоб приймається тут штабами, міським головою, приймається рішення. Більше години спілкування вилилось в обіцянку розібратися в ситуації і вивчити питання, а також поспілкуватись з представниками інших міст, де ринки працюють. Сьогодні в Мирнограді відбулося позачергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Окрім можновладців, на ній були присутні представники Держпродспоживслужби, поліції, ДСНС та керівники усіх 6 ринків міста. Адміністраторам детально пояснили, за яких умов вони можуть відчинитися, аби працювати. А це – вимірювання кожному покупцеві температури та доступ до антисептиків, обов'язкові медичні маски, а для продавців ще й наявність захисних екранів. Але виявилося, що не всі можуть виконати ці вимоги. Тож завтра в Мирнограді відкриються не всі ринки. Учитывая те жесткие требования, мы услышали мнение о том, что могут открыться всего лишь 2 рынка. Рынок центральный и рынок светлый. Все остальные рынки будут закрыты. Решта ринків відчиняться, як тільки їхнє керівництво забезпечить дотримання усіх санітарних вимог. Це ще не всі новини, і далі розповімо. У Мирнограді протестує мати важкохворого мешканця міста. Рятувальники провели черговий рейд з метою попередження підпалів. У Добропіллі запустили програму домашньої телемедицини. У парку ювілейний киплять роботи з благоустрою. Другий день під адміністративною будівлею Мирноградського виконкому сидить жінка. Її мовчазна акція протесту направлена на допомогу 37-річному сину. Через травму той страждає від нападів епілепсії, потребує дороговартісних медичних препаратів. Один з них він отримує за рахунок міського бюджету, а от інший доводиться купувати. Сказали, нам не положено. Лівіцетам стоїть 120 таблеток, нам треба випити. 2000 86. Вот. Мне надо лекарство, а мне не за что купить его. Что вы вымогаете от міської влади? Я вымогаю, чтобы мне дали, что положенное лекарство, что государство ему назначило по эпилепсии бесплатное. У виконкомі кажуть, з радістю б допомогли, але не мають на це права, оскільки препарат не входить до переліку затверджених МОЗ медикаментів, які надаються за рахунок державного чи місцевого бюджету. Когда выписывал невропатолог, просто не смотрели в этот формуляр. Когда пришло уже на перевичку, Татьяна Александровна посмотрела в этот формуляр. И там действительно нет этого препарата. Я только что открыла 6-й раздел, куда входят противоэпилептические препараты. И там нету левотиацетама. Я вчера, да, посмотрела, он стоит где-то в пределах 1800-2000, ну, смотря в какой розничной продаже. Поэтому действительно дорогостоящий препарат. Мы предложили другую замену. Вот они принимали Депакин, нет, он нам не подходит, мы его не хотим. Але жінці пояснень можновладців недостатньо, і вона каже, що буде сидіти на порозі виконкому доти, доки її синові не видадуть необхідний препарат.
В Україні спостерігається не тільки епідемія коронавірусу, а й пожеж. Цьогорічні показники займань в екосистемі б'ють рекорди за останні 5 років. На території Покровська та району з початку року зафіксовано 130 пожеж і левова частка з них – на відкритих територіях. Тож сьогодні рятувальники провели черговий рейд з метою попередження підпалів. Зараз ми знаходимося поблизу селища Сергіївка. З одного боку у нас шахта, а з іншого боку у нас балка, яка ще тиждень тому була чорна від пожежі. Подібні картини можна зараз побачити на території багатьох сільських та селищних рад Покровського району. Люди масово палять суху траву, незважаючи на всі застереження та звернення рятувальників. З початку року в районі зафіксовано 50 займань сухостою. Антилідируючу позицію у цьому списку займає Сергіївська сільська рада. На жаль, люди відносяться легковажно до цього, коли підпалюють зерню. У нас такі трапляються випадки, коли підпалюють територію кладовищ, неодноразово в нас було. Дуже у нас таке вразливе місце, у центр села, коли навколо ставка підпалюють очерет. Там у нас і тварини є, і качки, це все. Очерет, все сажа летить на все село. Ну і також ще в нас хвилює, це така проблема, це підпал стерні восени. Про те, що палити сухості не можна, попереджають усіх фермерів та працівників агропромислового комплексу району. Всі фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства Покровського району попереджені про недопущення підпалу сухої трави, і сухостої і так далі. І вони всі згодні, що це приносить тільки збитки. Ситуацію погіршує ще й той факт, що поблизу розташовані два великі промислові підприємства – шахтоуправління «Покровське» та збагачувальна фабрика «Свято-Варваринська». І займання загрожують їхній стабільній роботі. Наприклад, на відкритій території в безвітряну погоду вогонь розповсюджується зі швидкістю до 4 км за годину, а у вітряну – і до 30. Подача воздуха ж йде, же ж горні виробітки, і тут же ж загорається балка, поля, і все це може попасти продукти горіння в шахту. Хочеться звернутися до жителям ближніших сіл з просьбою. На підприємстві працюють ваші сини, отці, ваші внуки. Будь-яке попадання диму несанкціоновано сюди, це приведе до того, що шахта зупиниться і буде розбирательство, поки не розберуться, о тому, що це все-таки підпал трави, а не аварія в шахті. Геннадій Красний говорить, шахтоуправління має свою власну пожежну частину і спеціалізований автомобіль. Лише за останні кілька тижнів вони 6 разів виїжджали гасити вогонь на полях та у балках. Тісно співпрацюють із рятувальниками, допомагаючи один одному. Неодноразово ми спільними силами гасили пожежі на відкритих територіях. Вони самостійно виїжджають на гасіння. Також у нас були випадки в цьому році, коли горіла занедбана будівля. Якраз вона була поблизу шахти і вони приїжджали нам на допомогу. Взагалі нам дуже допомагає шахтоуправління Покровське. Вони надали нам благодійну допомогу. Засоби індивідуального захисту для наших співробітників. Аби запобігти подібним ситуаціям, ДСНСники проводять роз'яснювальну роботу, роздають людям листівки, проводять лекції з фермерами та місцевими мешканцями. У Добропіллі запустили програму домашньої телемедицини. Тепер мешканці міста можуть спілкуватися з лікарями за допомогою відеозв'язку. Як саме проходять дистанційні консультації, бачила моя колега. Меня беспокоит сухая кожа, раздражение, в последнее время не высыпаюсь. Саме так відтепер сімейна лікарка Юлія Краня консультує пацієнтів. За її словами, дистанційний зв'язок значно полегшує роботу лікарям. А пацієнтам немає потреби бігти в амбулаторію та сидіти в чергах. Для того, щоб взаємодіяти з лікарем онлайн, необхідно мати смартфон та встановити окремий мобільний додаток, через який надаються всі послуги. Пацієнт предварительно предупреждає мене, що він хоче зі мною зв'язатися онлайн по відеозв'язі, дзвонить мені, і ми з ним договорюємося на удобне йому час. И день. И когда будет подходить это время, у меня и у пациента будет гореть значок камеры возле его фамилии, имени,
его электронной карте. Систему дистанційних онлайн-консультацій у добропільських амбулаторіях впровадили кілька тижнів тому задля додаткового убезпечення пацієнтів та лікарів під час пандемії. У режимі онлайн не тільки консультують мешканців міста, а й виписують електронні рецепти та укладають декларації. Свідома самоізоляція та можливість розмежувати скопичення людей – саме це єдиний і вірний спосіб запобігти хворобам, зменшити ризики зараження не тільки пацієнтів, а й медичних працівників. Добропільці про нововведення кажуть – зручно, але тільки для тих, хто має смартфон та впевнено користується інтернетом. Ну, в режимі онлайн – це краще, ніж, звісно, приходити, не стояти в чергу, не чекати. Как-то так. А у вас є можливість взагалі? Смартфон є, щоб зв'язатися з лікарем? Ну, звісно. Номер телефону є взагалі. Удобно, хто пользується, звісно, комп'ютерами, ну, це, мабуть, 30% в нашому місті. Тому що в основному обращаються пенсіонери, вони не пользуються комп'ютерами. Впроваджену систему онлайн-консультування у місцевих амбулаторіях надалі планують поширювати, щоб надати пацієнтам можливість взаємодії з вузькими спеціалістами, а також проводити онлайн-конференції з кількома лікарями одночасно. Перший день останнього весняного місяця традиційно давав старт початку сезону відпочинку. З 1 травня завжди відкривались і усі міські парки. Епідемія коронавірусу та пов'язаний з нею карантин внесли в звичний ритм життя свої корективи. І цьогоріч на прогулянку у парк можна буде вийти лише після зняття діючих обмежень. Але, незважаючи на це, зони відпочинку приводять до ладу. Як змінився парк «Ювілейний», бачила Вікторія Кузьміна. Не дивлячись на карантин, робота в парку «Ювілейний» йде повним ходом. З настанням тепла тут розпочали оновлення зелених насаджень, декоративних кущів та дерев. Їх наразі вже майже 10 тисяч. І щодня за ними турботливо доглядають два фахівці з благоустрою – Віра та Оксана. Ми проводимо прополку, підгортання і полив японського спірею. Їх в парку 2,5 тисячі. В парку з'явилися береза звичайна, береза плакуча, черемухи, красний кльон, звичайний кльон і багато інших рослин. А ще на алеях з'явилися смарагдові туї, різноманітні ялівцеві рослини, ялинки та сосни, декоративні яблуні, горобини, липи. Лише цієї весни в парку висадили близько 5 тисяч декоративних кущів та майже 3 тисячі дерев. Поливати вручну таку величезну кількість насаджень неможливо, тому тут прокладають мережу зрошувальної системи та крапельного поливу. На даний момент вже готово майже 5 кілометрів пластикових труб. Тривають роботи і на ігрових мультимайданчиках. Сьогодні підрядники приступили до заливання поліуретанового покриття. Процес цей тривалий та кропіткий. Сьогодні у нас, да, починається стадія іменно наплавлення поліуретанового покриття на полях в парку «Ювілейний». Ребята дійсно приїхали, спеціалізоване структурне підрозділення, яке спеціалізується на цих видах робіт. Тому убеждені, що все у них буде добре. Той процес, який вони сьогодні ведуть, навіть на сьогоднішній день перед наплавленням поліуретана, да, вони обстукують весь бетон, щоб не було ніяких перекосів, не було перепадів, да, ніяких, виравнюють повністю поверхність. Це говорить про те, що, ну, дійсно процес професіональний. Парни, ну, профессионалы своего дела. Я думаю, где-то за дней 7, я думаю, будет весь поліуретан просто налит. Після нашарування покриттю потрібно кілька днів відстоятися. І лише після цього розпочнеться монтаж спортивного обладнання. До речі, усі паркові об'єкти будуть доступні для маломобільних верств населення. У Покровську вже багато людей з інвалідністю, тому при реконструкції парку максимально враховувався цей фактор. Усі об'єкти мали бути доступними для них. І нещодавно усіми улюблена альтанка була обладнана ось таким під'ємним пандусом. У парку вже розконсервовано фонтан та зроблено технічну інвентаризацію дитячих атракціонів. Усе готово до початку сезону. Проте, аби відпочити у «Ювілейному», доведеться дочекатися завершення карантину. Поки ж сюди зась. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Час новин прощається з вами до понеділка. Бажаємо вдалих вихідних. Бережіть себе.